З нами на зв'язку Сергій Брачук, далі речник Української добровольчої армії Південного напрямку. Пане Сергію, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю. Героям слава, дякую, що традиційно знаходите час і можливість поговорити з нами. А ми вас запросили чого? Бо, можливо, у вас є якісь подробиці, які стосуються вчорашнього інциденту, вчорашнього удару. Найстаріше судно ВМФ Росії, значить, все, наскільки ми розуміємо. Ну, принаймні, поки що воно не готове до виконання завдань. Що ви скажете з приводу вчорашнього удару? Що це за судно, комуна? Можливо, маєте якісь деталі, будь ласка. Ну, якщо ми говоримо про цей корабель, тому що він є у складі військово-морського флоту Російської Федерації, дійсно, це Чорноморський флот, кажуть, в світі найстаріший такий корабель, що виконував свої обов'язки функціональні, наразі дійсно підтверджено, що він ці обов'язки виконувати не може, не дивлячись на свій вік, досить поважний. Цей корабель був обладнаний відповідним спорядженням, відповідною апаратурою для того, щоб працювати у ході рятувальної операції. Мова йде про підводні човни. Тобто на сьогодні можемо говорити, якщо, дай Боже, і допоможе силам оборони, нам вдасться знищити ще один підводний човен. А вже є один на рахунку, ще один підводний човен Російської Федерації, саме у Чорному морі, то рятувати вже не буде кому. Є досить така цікава деталь, вона офіційно, скажімо так, не підтверджена, але принаймні вона є і має право на життя. Це точно як мінімум, що саме ця комуна, вона брала участь у рятувальній операції щодо крейсера «Москва» і працювала саме на тій локації або намагалися ту комуну туди завести. Тепер ми її називаємо «Московська комуна». Бачите, і вона, на жаль, ще не долучилася до крейсера, але дійсно пошкоджена. Тож, іще раз скажу, вона була оснащена сучасною апаратурою, досить таки унікальною. Це виробництво і російського ВПК, і не лише російського ВПК. Ну, мінус один корабель – це точно, принаймні пошкоджений. І там, де мінус для Росії, звичайно, це для нас плюс. Цікаво, дякую вам. Багато деталей ви нам розповіли. Не будемо стежити, власне. Я думаю, що незабаром ми побачимо ще якісь, точніше, почуємо якісь деталі з цього приводу. Я ще хочу звернути, пане Сергію, вашу увагу на історію, яка в паралелі з комуною, то там ми теж чули, що є влучання, потім та людина вибачається вже і каже, ні, там не влучання, там хтось цигарку неправильно запалив. Але і тут є відео, де якраз оце так, де говориться про те, що ми не можемо вмикати, розумієте, бо там слова такі нецензурні. Там окшанська мова, я розумію, так, але вона зрозуміла. Там просто бідкаються і плачуть про те, що начебто склад все. Що могло бути на складі, зрозуміло, це продукція певна. А не забуваємо про те, що це одна з подробиць, що це в тому числі одне з таких унікальних підприємств на Росії, яке працює у важкій металургії, воно пов'язано там з пресуванням металів, всього іншого і тому подібно. В будь-якому разі, і це теж не є великою таємницею, все те, що на Росії так чи інакше пов'язано з виробництвом, особливо там з металом, то ця продукція, якщо не напряму задіяна у роботі військово-промислового комплексу Російської Федерації, то однозначно ця продукція могла йти саме на ті заводи, на ті підприємства, які напряму працюють з російським ВПК або працюють, вірніше, у складі російського ВПК. У будь-якому разі там і конструкторське бюро, не забуваємо, і ця тема є досить такою складною. Тому завод унікальний. Знову таки, я думаю, що якраз мова про оцей метал пресований, він 100% використовується при там, не знаю, розробках відповідної важкої техніки ворожої, то це ще один мінус для ворога. Бачите, мінус на мінус, для України великий плюс. Як кажуть, рубрика «Жодного дня без пожежі» на Росії, вона зараз триває. І, власне, подивіться, наскільки українці все-таки є трошечки всім мольфарами, тому що говорили, після великої води, після спеціальної водної операції будуть пожежі на Росії. Так воно, власне, і відбувається. Угу. Давайте поговоримо про минулий тиждень, який був для нас позитивним, враховуючи рішення американців. Але сьогодні зранку Буданов видав інтерв'ю. Ще я не бачила, але заголовки читала. Він говорить про те, що з травня Україну чекає важка ситуація, але заспокійливо, так невеличке. Він каже, Армагеддону не буде.
Оцей проміжок, так, поки до нас їде допомога, поки там остаточні узгодження, підписи, Байден і так далі. Чого чекати нам, зокрема, на фронті? Чи буде спостерігатися певна, чи вона вже спостерігається, активізація ворога? Там можна продовжити заголовок, скажімо так, якщо він був винесений саме в заголовок, цитата від генерала Буданова про те, що наступу на Київ не буде. Так. Власне, можна додати, візьму на себе таку сміливість, не досить коректно, але тим не менше, не буде наступу на Одесу, не буде наступу на Миколаїв, не буде наступу на Харків, можлива імітація. Щодо Харкова імітація наступу, але побачимо, будемо моніторити ситуацію, як вона складатиметься надалі. Що стосується, дійсно, Армагеддону не буде. Важкі часи, ну давайте так, ми коли говорили і давали не прогнози, а були якісь відчуття на цей рік, говорили, що він буде не менш важким, ніж 22-й. І це тому, що і російські ВПК, в тому числі, трошки оговталися з одного боку. З іншого, ми розуміємо, що ворог сьогодні максимально все намагається задіяти для того, щоб просунутися на певні позиції. Вже навіть оголошено дедлайни, зокрема по часів Яру, що це має бути там захоплення до 9 травня. То прекрасно розуміємо, що Росія хоче вийти на відповідні рубежі і потім знову кидати свою тему так званих перемовин. Я думаю, що якраз оцей сценарій має право на життя. Тому буде надзвичайно складно. І сьогодні ми бачимо, що ворог, він продовжує ці наступальні дії після Авдіївки. Мар'їнський напрямок, Бахмутський, власне, операційна зона часів Яр. Ми говоримо про активізацію на Запорізькому напрямку. Роботи, ну, дуже жорсткі бої йдуть. Тому генерал Буданов каже про ті реалії, які сьогодні є. І розуміємо, я вже про це трошечки раніше сказав, про ці дедлайни, що ворог зараз максимально напружує всі свої зусилля для того, щоб скористатися цим якраз роботи. Ну так, ви демонструєте, намагаються максимально використати це так зване вікно можливостей для себе, для того, щоб просунутися на ті території, які він хоче повернути. Якщо по Запорізькому напрямку, до речі, це ті позиції, які ворог втратив минулого року завдяки діям наших сил оборони. Тому надзвичайно складно і треба нам сьогодні тримати ці позиції, витримати. І я думаю, якраз формула взагалі для перемоги і для цього часу нашого надзвичайно складного фронтового – це те, що ми маємо хоча б на один день бути більш витривалішими, ніж Російська Федерація. Живої сили в них багато, вони гарматне м'ясо це використовують дуже активно, надзвичайно активно. Тому треба витримати. Дійсно, бої дуже жорстокі, дуже. А потім, пане Сергію, приходить допомога, все складається, дай Бог, так, як ми запланували собі. І як це впливає на ситуацію на фронті? Від оборони ми переходимо вже до якихось наступальних дій, чи як ви бачите розвиток подій? Я б поспішав, давайте говорити взагалі про цей рік, що цей рік буде активною обороною. Активна оборона в тому числі, звичайно, і це сьогодні на деяких позиціях наші хлопці демонструють, зокрема Луганська область, Білогірівка, там деякі позиції вдалося відбити. Це контрнаступальні певні дії. Борони Боже говорити про якісь контрнаступи, про наступи на сьогодні. Забагато ще треба роботи виконати саме в обороні. Але ще раз кажу, активна оборона, вона має такий формат бойових дій, як контрудари. Контрудари ці, сподіваюся, вони будуть. Коли вдасться стабілізувати лінію фронту, коли це буде за часом, ну, зрозуміло, вже після цього найважчого, про який говорить, зокрема, і генерал Буданов. Щодо допомоги, це не є чарівною паличкою, але в будь-якому разі артилерія має повноцінно повернутися на поле бою. Звичайно, ми говоримо, дай Боже, про це особливо, далекобійні ракети в нас з'являться. Це знищення ворожої логістики, перш за все, це знищення командних пунктів, це знищення особового складу, яке там резерви підтягуються. Ну і звичайно, ми сподіваємося на ще один пазл, бо все складається з цих пазлів. Ця загальна картина. Це звичайно появляється у нашому українському небі вже наших українських F-16, тому що ворог на часі в Ярі він діє так, як діяв і на Авдіївці. Це намагання протиснути, продавити нашу оборону, в тому числі з використанням авіаційних бомб, керованих авіаційних бомб. І ми бачимо, що ця тактика, вона зрозуміла, що принесла Росії успіхи на Авдіївці, хоч і на руїнах цього нашого міста українського, але
Це те, що нам дуже дошкуляє в тому числі. І, звичайно, говоримо про те, що на фоні всього цього можуть бути і вони будуть 100% ракетно-дронові удари по умовно-тилових містах нашої держави. Умовно-тилових, тому що сьогодні всі на передньому краї. Ми говоримо, звичайно, і про Південь, ми говоримо про Схід, ми говоримо про Запоріжжя, про Дніпро, і, власне, ворог це наразі демонструє. Ну, подивіться, по Одещині у нас атаки дронами, у нас постійно ворог загрожує криватими ракетами з авіації, ну і балістика в тому числі. Так, давайте саме про Одещину і поговоримо. І останні дні там неспокійно, дійсно, в вашому регіоні. Як загалом от на півдні ви оцінюєте ситуацію? Ну, вона є складною, тому що я вже сказав, що ракетні атаки, вони продовжуються. І були такі дні минулого тижня, коли ворог по декілька разів на день міг атакувати балістикою. І субота, і неділя теж відзначалися. Я не кажу саме про вихідні, бо їх немає. У переважної більшості людей всі працюють. От субота, неділя теж були точкові удари. Тобто тактика точкового удару і подвійного удару. Зранку можуть атакувати, наприклад, це було в суботу, Х-59 ракети з авіації летять. Відбиваємося, слава Богу, ППО в цьому напрямку працює 100%, вдалося відпрацювати. Потім була балістика. Знову була балістика, подвійний удар, знову критична інфраструктура, не постраждали люди. Що стосується вчорашніх подій, то ворог теж намагався і атакував балістикою. На жаль, були прильоти, є постраждалі люди, немає жертв, всі живі, максимально надається медична допомога. Ну і, власне, ніч була продовженням. Шахеди атакували знову Одещину, 5 вдалося збити, але є влучання у складські приміщення, які знаходяться і знаходилися у фермерському господарстві. Сьогодні сили оборони вже про це звітували. Тобто ворог, він тактику не змінює, це терор населення мирного, і це намагання влучати в об'єкти критичної енергетичної інфраструктури. Мова про одне. Ворог намагається зменшити промисловий обороноздатний потенціал, зокрема, Одеського регіону та й взагалі півдня нашої держави. Тому ризики, вони всі відомі. Сподіваємося на підсилення протиповітряної оборони, що ті обіцянки, які надані нам союзниками-партнерами щодо нових пускових установок, вони будуть щонайшвидше реалізовані. Власне, як американська допомога. 100% ті пакети допомоги Пентагон вже підготував, бо ми знаємо, як працюють люди військові, вони все підготували. Тепер чекаємо підписів. Я думаю, Сенат пройдемо. Ну і, власне, Байден, дай Боже, щоб підписав про атакамси. Це дуже буде серйозно. Якщо підписує, давайте про строки все ж таки. Ну, трошечки, можливо, якогось позитивного, обнадійливого. Якщо підписує атакамси, то коли вони у нас? Я думаю, що перші пакети допомоги, вони не будуть йти там навіть терміном до місяця. Я думаю, що це буде набагато швидше. На це дуже сподіваємося. Є логістика, вона відпрацьована, контрдиверсійна робота теж, сподіваюся, відповідно проведена, тому що розуміємо, що зараз зусилля російської агентури будуть спрямовані на те, щоб знайти, де, що, як буде доставлятися. Сподіваюся, наша служба Божа, Служба безпеки України відпрацює, як завжди, що найкраще. Зрозуміло. Дякую вам за аналітику, інформацію. Сергій Брачук був з нами на зв'язку, речник Української добровольчої армії Південного напрямку.